Та ну, не скажу, що тяжело було проти них грати. Просто нам не вдалося реалізувати свої моменти. Я вважаю, що ми програли не по ділу, не заслужено. Єдине, що було тяжело, це в'язке поле, і те, що ми неділю готувалися на іскусственному полі і перейшли на м'яке поле. Може бути, от це чуть-чуть тяжело, ноги швидко садились. Ну, я вважаю, ну, ми проіграти точно не повинні були. Много моментів було, там полумоментів. Поэтому, ну, не скажу, що тяжело нам було. Ми грали свою гру, то, що ми працюємо, ми від цього не відходили. Психологічно тяжело пропускати, потім второй і з 0-2 грати. Противник грав вже по счету, я думаю. Поэтому вони сильно ждали наші ошибки, щоб убежати на контратаки. Тяжело, так, да, психологічно. Нам не хватило завершення, ну, хладнокров'я в останній фазі вот, завершення. Тільки цього я вважаю. Ну і ззаді, звісно, на ноль треба грати. Вот этого не хотілося.